Поліцейські відділення привезли підозрюваного у викраденні автівки. Відтепер кожен рух правоохоронців і затриманого безперервно фіксується. Хто вже бачить черговий у нас, і хто вже бачить інспектор дотримання прав людини. Що то за людина, де її затримали, хто її затримав і орієнтовно через яку годину вона буде в підрозділі поліції. Затримання і сам крадій не справжні. Таке інсценування, щоб показати, як працює система Custody Records. Відтепер вона є і в поліції Долини. Зараз ми знаходимося в кімнаті інтерв'ювання, яка обладнана камерою відеоспостереження і записом звуку. А також інтерв'ю записується на веб-камеру. Усі кімнати і коридори у відділку оснащені відеокамерами. Система фільмує все. В реальному часі ці кадри доступні для перегляду поліцейським з області та столиці. Зберігаються записи 3 місяці. Наша розмова буде записана на відео. Чи маєте ви скарги, заяви, клопотання щодо підстав затримання часу і місця? Так, маю. Ваші працівники поліції мене попили. Ваша заява зафіксована, буде проведена перевірка. Випадки, коли затримані зводять наклепи на правоохоронців чи навіть самі себе калічать, не поодинокі, кажуть фахівці. Ось реальне відео з відділків, де вже успішно працює система Custody Records. Чоловік під час допиту б'ється головою об стіл, на інших кадрах гамселить собою об стіну. І довести, що затримані самі завдали собі травм, було б неможливо, якби не записи. Завжди були прогалинки в тому, що можна було щось поставити. Зауваження поліцейському. От ви могли зробити не так. Однак це на даний час виключить цей момент. Крім того, система забезпечує дотримання прав та безпеки самого затриманого. Ми не унеможливуємо будь-які протиправні дії зі сторони поліцейського, в тому числі документування протиправних дій затриманих або доставлених осіб поліцейської відділки. Головна персона системи Custody – інспектор із дотримання прав людини. Це нова посада зі значною кількістю функцій. Щоб були забезпечені всі права як затриманих осіб, так і осіб, які звертаються до відділу поліції. Є система ця, і цей інспектор по цій системі здійснює переміщення особи, фіксується кожен крок її. Система Custody Records з'явилася в Україні 2016 року, спершу в ізоляторах тимчасового тримання. Потім її почали впроваджувати і в поліцейських підрозділах. Система, вона змушує одну і іншу сторону поводити себе в деяких випадках адекватно, тому що то все фільмується. Позитивом є зменшення кількості скарг в тих підрозділах поліції, де запроваджується система. В середньому 37-40% зменшується кількість скарг. Це підтверджує і представниця Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Однозначно можна констатувати, що це чудова практика, яка фактично, ну не хочеться казати слово унеможливлює, але зменшує можливості порушення прав людини в контексті катування і жорстокого поводження. Уже невдовзі цією системою на Прикарпатті обладають ще один поліцейський відділок. Загалом вже по Україні вона впроваджена вже майже в сотні різних територіальних правоохоронних підрозділах. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.